jak się ty nauczysz. Nie ma życia, jak się ty nie poruć. Sorry, nie zajuć, kiedy ty wже śpisz. Tam, gdzie zależysz się ty, budu z tobą. Дякуємо львів'янам за те, що ви настільки відкликаєтесь на наші пісні, відкликаєтесь на заклики прийти до нас. Повірте мені, я кажу вам це абсолютно від серця. Надзвичайно вам вдячні, ніколи цього не забудемо і будемо якомога частіше до вас приїздити.